В якому році була заснована криптобіржа Whitebit? 2015-му, 2017-му, 2019-му? 17-му. 19-му. Відповідь впевнена. 2018. Ти знав? Серйозно, нафіга? 2017. 15. Що придбала перша людина, що оплатила замовлення біткоїном? Мобільний телефон, футболку улюбленої команди, піцу. Друге. Хай буде піца. Піцу. На логотипі біржі Whitebit зображений бик, що символізує зростаючий ринок. А яка тварина символізує спадаючий ринок? Слон, заєць, ведмідь. Заєць. Яка криптовалюта вперше з'явилась у котируваннях на фондовій біржі? Біткоін, ефір, солана. Біткоін. Що таке халвінг? Улюблений смаколик криптанів, втрата половини криптоактивів, зменшення вдвічі винагороди за майнинг біткоїнів. Я думаю, третє. Друге. Відповідь номер два. Друге, коротше. Найвища ціна біткоїна за всі часи. 59 тисяч, 69 тисяч, 99 тисяч. 59 тисяч. 69 тисяч. У січні 24-го року в Телеграмі з'явилася гра, що дуже швидко набрала популярність. Як вона називається? Ноткоін, Боткоін, Гуалкоін. Ноткоін. Перший. Боткоін. Ноткоін. Як отримати доступ до гарячого гаманця? Його треба підігріти, його треба підключити до електромережі, його треба підключити до інтернету. До інтернету. Інтернет. До інтернету. Його треба підключити до інтернету. До інтернету. Багато футбольних клубів вже мають свої криптомонети. Як вони називаються? Фан-токени, гол-токени, фан-коїни. Фан-коїни. Фан-токени. Гол-токени. Фан-токени. Скільки футбольних команд на сьогодні підтримує Whitebit? 3, 4, 5. 3. 3. Я думаю, 4. Ого. Барселона, ми точно. А там далі знаємо.